Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий торт. Слоєний торт з шпінатом. Дуже смачний рецепт. Беремо форму 24×28, сир 250 грам, 50 грам масла, перець чорний мелений, моцареля 200 грам, 200 грам шпінат, ми вже його приготовили, 120 грам хумон, а можна замінити замість хумон колбасу нарізати кубиками, одне яйце, слоєне тісто 250 грам, беремо миску, викладаємо сир, додаємо одне яйце, гарно мішаємо, розмішали гарно, додаємо 200 грам спіначі, вже приготовлені, мішаємо. Мішаємо гарно. Додаємо 120 грам хомон. В Італії називають прошутто. Хомон ріжемо на полоски. Розрізаємо поздовж. На такі полоски. Беремо все в кубку і ножничками ріжемо кусочки такі невеличкі до нашої начинки. Мішаємо. Помішали гарно. Додаємо моцарелю. Моцарелю ми порізали кубиками і додаємо. Тоже мішаємо гарно. Беремо 50 грам масла, теж ріжемо на кубики і додаємо до нашої начинки. Знову мішаємо. Все має бути гарно вимішане. Додаємо чорний мелений перець. Трошечки солі, небагато. Знову мішаємо. І наша начинка готова. Отака в нас начинка вийшла. Відставляємо в сторону. Беремо форму. Накладаємо з пергаментною бумагою слоєне тісто, наколене вилкою. Гарно підправляємо. І вкладаємо всередину начинку. Начинку гарно розправляємо. У нас начинка дуже гарна і дуже смачна. Я покуштувала, дуже смачна начинка. І шпінат смачний, корисний для нашого здоров'я. Розправили начинку. Зараз беремо, закладаємо слоєним тістом, які кусочки є зверху. Закладаємо на начинку. Гарно заклали. Можна змащувати яйцем, але я не буду змащувати. Беремо духовку на 180 градусів на 30-40 хвилин.
нас прийшло 40 хвилин, дивіться, який в нас чудовий торт получився. Зверху такий хрустящий, а всередині такий сочний і дуже смачний. Отакий в нас получився чудовий торт. Дивіться, який гарний шматок торта в нас. Яка вже красота, яка смакота. Зараз будемо куштувати. Який смачний торт. Дуже смачний. І скорий приготовлені. У мене в холодильнику завжди є слойоне тісто. Я можу приготувати так, як і солоний торт, так і солодкий. Слойоного тіста можна приготувати багато інших рецептів смачнів. Можна приготувати так, як і свого слойоного тіста, так і купленого. В моїх попередніх записах є, як приготувати слойоне тісто. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний торт слойоного тіста і шпінату. Дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня! Готуйте з любов'ю!